Українські розробники продовжують створювати і випробувати нові зразки зброї і техніки, аби зменшити залежність Збройних сил України від підтримки зарубіжних партнерів. У цьому відео ми розкажемо вам про вітчизняні мілітарні розробки, створені українськими інженерами. Українська реактивна система залпового вогню «Бастіон-2». РСЗВ «Бастіон-2» – це українська модернізація радянської реактивної системи залпового вогню «Град», яка має подовжену колісну базу, призначену для транспортування додаткового боєкомплекту. РСЗВ «Бастіон-2» побудована на основі шасі вантажного автомобіля КРАЗ-6322. Базові характеристики цієї реактивної артилерійської системи теж покращені. Особливістю РСЗВ «Бастіон-2» є механізм автоматичного перезаряджання, завдяки якому після перезарядки вогонь можна відкрити у лічені хвилини. Крім того, «Бастіон-2» може бути укомплектований двома переносними зенітно-ракетними комплексами. Уперше в бойових умовах «Бастіон-2» був помічений ще на початку широкомасштабного вторгнення. До цього часу ці реактивні установки можна було побачити лише на військових парадах. Тобто в АТО та ООС реактивна система залпового вогню «Бастіон-2» не використовувалась. Інформацію про кількість РСЗВ «Бастіон-2», які нині беруть участь у бойових діях, публічно не оприлюднювали. Український всюдихід «Атлас». «Атлас» – це універсальний повнопривідний вітчизняний всюдихід, обладнаний економічним і водночас потужним дизельним двигуном, який має екологічний стандарт Євро-5. Об'єм паливних баків у базовій комплектації – 100 літрів, запас ходу – 25 годин. В умовах експлуатації по легкому бездоріжжю запас ходу на одному баку може складати 800 кілометрів. Всюдихід має високий кліренс у 58 сантиметрів та ряд інноваційних технічних рішень, які дозволяють всюдиходу «Атлас» долати будь-яке бездоріжжя. Всюдихід має колеса низького тиску «Тром-16» діаметром 165 см і шириною 57 см. Наземна швидкість незвичайної машини становить 60 км на годину. Дорогами загального користування «Атлас» пересувається самостійно, а по воді рухається зі швидкістю до 7 км на годину, використовуючи колеса як гребні гвинти. Вага всюдиходу – 2200 кг. Його вантажність – 1500 кілограмів, пасажиромісткість – до 12 осіб. Серійні «Атласи» мають стати на службу рятувальникам та військовим прикордонникам. Вітчизняна бойова машина піхоти «М1С». БМП «М1С» – це бойова броньована гусенична машина, розроблена державним підприємством «Житомирський бронетанковий завод», яке входить до складу державної компанії «Укроборонпром». БМП «М1С» є конверсією бойової розвідувальної машини «БРМ-1К» зі значним збільшенням вогневої потужності, рівня захисту та заміною застарілого радянського двигуна на німецький «Дойц». Завдяки цьому БМП «М1С» може транспортувати до 8 військових та ефективно підтримувати дії піхотних підрозділів. На машину встановлений бойовий модуль «Стилет», оснащений 30-мм гарматою, протитанковим ракетним комплексом «Бар'єр» та кулеметом. Водночас нова система керування вогнем «Синтез» забезпечує точний вогонь у будь-яких метеорологічних умовах і в будь-який час доби. БМП «М1С» розвиває швидкість до 70 км на годину і може долати водні перешкоди на швидкості 7,5 км на годину. Вітчизняний автомат «Зброяр Z-15» або «UR-15». «Зброяр Z-15» – це напівавтоматичний самозарядний карабін з поворотним затвором та автоматикою на основі відведення газів. Зброя відрізняється високою точністю, оптимізованою вагою у 3,5 кг та можливістю встановлювати приціли безпосередньо на жорстку ствольну коробку. «Зброяр Z-15» комплектується дулом з нержавіючої сталі та планками пікатіні для встановлення аксесуарів. У цій моделі застосована газова система «Мідленгт», що забезпечує більш плавну роботу автоматики. Автомат «Зброяр Z-15» виготовляється в Україні компанією «Укроп» з вітчизняних та американських комплектуючих. У лютому 2023 року автомат «Зброяр Z-15» був прийнятий на озброєння у Збройних силах України. Планується, що «Зброяр Z-15» повністю замінить автомат Калашникова у війську. Український бронетранспортер «Хорунжий».
Хорунжий – це глибоко модернізована версія радянського БТР-60, яку реалізувало науково-виробниче об'єднання «Практика». Хорунжий має підвищений балістичний та протимінний захист, який забезпечується багатошаровою підлогою і спеціальними протиударними сидіннями. Також у бронетранспортері є система пожежогасіння, автономний генератор, сучасна кліматична та вентиляційна система, кормова апарель та система кругового огляду для підвищення ситуаційної обізнаності екіпажу. БТР «Хорунжий» замість двох бензинових двигунів обладнаний одним потужним дизельним двигуном і сучасними приладами спостереження, які працюють як у денному, так і в нічному режимі. Ця техніка може обладнуватися шоломом з системою доповненої реальності Land Platform Modernization Kit. Окрім цього, є можливість встановлення на БТР бойового модуля. Максимальна швидкість бронетранспортера по шосе – 100 км на годину, на плаву – 10 км на годину, запас ходу – 750 км. Вітчизняна снайперська гвинтівка Snipex T-Rex. Snipex T-Rex – це однозарядна великокаліберна снайперська гвинтівка під набій калібру 14,5 мм. Snipex T-Rex призначена для ураження рухомих і нерухомих цілей, у тому числі броньованих. Снайперська гвинтівка має мінімальну можливу вагу у 25 кг і призначена для жорсткої експлуатації. Конструкція зброї має компоновку за системою Bullab. Затворна група розміщується позаду спускового гачка. Гвинтівка демонструє прийнятний рівень від бою під час пострілу. Відбій гаситься завдяки дії ізолятора відбою короткого ходу та за рахунок дульного гальма компенсатора. Snipex T-Rex підходить для стрільби з упиранням як у праве, так і в ліве плече. На планку Пікатіні, якою оснащена Snipex T-Rex, можна встановити різноманітні прилади для прицілювання. Ефективна дальність стрільби – 2000 метрів. Максимальна дальність польоту кулі – 7000 метрів. Snipex T-Rex була прийнята на озброєння ЗСУ у грудні 2020 року. Безпілотний літальний апарат UJ-22 Airborne. UJ-22 Airborne – це багатоцільовий безпілотний авіаційний комплекс виробництва українського підприємства «Укрджет». Вітчизняний дрон вперше був представлений на виставці «Зброя та безпека» у 2021 році. UJ-22 Airborne здатний нести некеровані авіаційні бомби, а саме міни калібру 82 мм, призначені для ураження живої сили, бронетехніки та статичних наземних об'єктів. Окрім боєприпасів, безпілотний апарат може бути оснащений фотоапаратом та оптико-електронною станцією. Управління БПЛА здійснюється в автоматичному, напівавтоматичному та ручному режимах. Система зв'язку антенна, автоматична, із забезпеченням двох незалежних дубльованих каналів передачі даних. Керування комплексом виконують дві особи – пілот та оператор корисного навантаження. Їх робочі місця розташовані на автомобілі підвищеної прохідності, що забезпечує додаткову мобільність. Максимальна злітна вага дрона – 85 кілограмів, максимальний польотний час – 14 годин. Крейсерська швидкість UJ-22 Airborne – 140 км на годину. Максимальна швидкість – 200 км на годину. Друзі, якщо це відео набере 1000 вподобань, ми зробимо ще один цікавий ролик про унікальну зброю і техніку, яку створили українські інженери. Тому ставте вподобайки цьому відео, тисніть на дзвоник, аби отримувати сповіщення про вихід нових роликів, та підписуйтеся на патріотичний україномовний YouTube-канал «Про Україну». Усім доброго здоров'я та хай щастить!